Допомогу Труксотому! Група евакуації приготуватися! Група прикриття криє! На Волині розвідники Волинської бригади тероборони виявили диверсійну розвідувальну групу противника у кількості 10 осіб. Окупанти зайшли, аби знищити об'єкт критичної інфраструктури, а також влаштувати теракт, направлений проти цивільного населення, аби посіяти серед волинян паніку. Саме такою була легенда чергових навчань Волинської тероборони, які відбулися днями у північних районах області. Десятки українських військових вчилися за допомогою безпілотних літальних апаратів виявляти ворога та знищувати його. Військовий з позивним «Дзідзьо» розповів деталі навчальної операції. Сьогодні ми відпрацювали вихід на ділянку, на якій було заздалегідь виявлено групу, диверсійну групу. Проведено зйомку з квадрокоптера. Ми оцінили, де в нас засів противник. Вийшли трьома окремими групами, зайняли задані ділянки, які заздалегідь виявили на зйомці з коптера. Зайняли вигідні для нас позиції. Тоді за командою, коли вже всі підрозділи якраз бачили противника і могли зосередженим вогнем його погасити, здійснили вогневе ураження. Завдяки злагодженій роботі українських військових вдалося виконати поставлені завдання на відмінно. Тероборонівці відточили навички стрільби, а також надання невідкладної домедичної допомоги бойовими медиками, поранених під вогневим прикриттям побратимів. Займали сьогодні практичною підготовкою відпрацювання бойових дій в складних умовах. Може бути і в місті, може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Як бачите, болото, то все не без пораненого. Але можу сказати про свою групу, яка була в кількості 14 чоловік. Всі спрацювали злагоджено. Волинські військові територіальної оборони постійно відточують свої навички, аби у разі загрози з боку противника швидко та професійно дати відсіч окупантам. Мотивація. Ми мотивовані. Ми знаємо, за що ми воюємо. Москалі, може, там вони йдуть, неможливо, за гроші, а ми себе вдома, ми себе захищаємо. Ми не воюємо під Сковом, під Москвою, хоча було б теж непогано. Військові кажуть, мотивації боротися у них достатньо, адже вони захищають рідну землю.